Зарваниця – це не просто географічна точка на мапі України, а справжній осередок віри, надії та любові. Цей паломницький центр, розташований у Тернопільській області, щороку приваблює тисячі вірян з усієї України та за її межами. Його історія сягає глибокої давнини і пов'язана з багатьма легендами та чудесами. Перші згадки про Зарваницю датуються 13 століттям. Найбільш поширена версія про походження назви села пов'язана з такою місцевою легендою. Після руйнування Києва татаро-монголами в 1240-х роках вцілілі монахи Києво-Печерської лаври в пошуках надійного укриття втекли в західні землі Київської Русі. Один з монахів після довгих поневірянь заснув десь в зігрітій сонцем долині річки Стрипа. У вісні посеред неймовірної краси місцевості йому явилася Богоматір з 2 ангелами. Прокинувшись і озирнувшись навколо, монах впізнав місцевість, побачену у вісні. Раптом поруч з ним в траві заблистіло і завирувало джерело, а над ним в сонячних променях проявився образ Богоматері. Пізніше над джерелом монах спорудив капличку і помістив туди ікону Богоматері, а місце було названо Зарваницею. Чутка про диво привернула сюди нових поселенців. Незабаром Зарваниця з тихого спокійного місця стала одним з найпопулярніших паломницьких центрів. Слава про це чудотворне місце дійшла і до князя Василька з Теребовлі. Відвідування Зарваниці принесло йому зцілення від тяжкої недуги, після чого князь побудував тут церкву. З того часу Зарваниця протягом декількох століть служить популярним паломницьким центром. Однак в 17 столітті під час турецької навали місцевий храм і монастир були зруйновані. Оспівана в легендах ікона Богоматері була врятована. Її перемістили в нову дерев'яну церкву. Сюди ж перемістили ще одну відому ікону – чудотворний образ розп'ятого Спасителя. До речі, ця ікона в 1742 році була коронована львівським митрополитом Атанасом Шептицьким. Ікона Матері Божої була урочисто коронована лише в 1867 році папою Пієм IX. В той самий час Зарваниці було надано право проводити масові богослужіння по відпущення гріхів. З цього часу тисячі паломників з усього світу збираються в Зарваниці з метою очистити душу від тягаря гріхів і отримати святе благословення. 19 століття стало періодом розквіту Зарваниці. Вона стала важливим центром українського культурного життя. Тут діяли відомі письменники, митці та громадські діячі. Сьогодні Зарваниця може похвалитися дивовижної краси і величі храмовим комплексом. Храм Зарваницької Божої Матері – головний храм комплексу, зведено на схилі гори. Інтер'єр храму витриманий в біло-золотій гамі, блискуча підлога прекрасно гармонує з позолоченими світильниками. На почесному місці розташована чудотворна ікона Божої Матері. У храмі Зарваницької Божої Матері досить розвинена цокольна частина, в якій розміщується нижня церква з 2 капличками. Обидві церкви, верхня і нижня, мають вихід на терасу. Навпроти собору посеред площі привертає увагу оригінальна архітектурна композиція, відкрита каплиця, в центрі якої стела із зображенням ікони Зарваницької Божої Матері. Цей пам'ятник виготовлений з дорогого білого італійського мармуру. Каплицю оточують акуратні строкаті клумби з квітами. Між собором Зарваницької Божої Матері та дзвіницею б'є цілюще джерело, що виникло на місці явлення Богородиці. Саме в цьому місці починається хресна дорога, ведуча вздовж крутого лісового схилу в урочищі Білий Камінь. Дорога символізує муки Ісуса Христа на його шляху на Голгофу. В кінці дороги невелика печерка з прикрашеною квітами статуєю Ісуса всередині. Церковні служби у Зарваниці – це особливі події, які збирають вірян з усієї України та за її межами. Атмосфера тут пронизана глибокою вірою, спокоєм та благодаттю. Кожна служба – це не просто релігійний обряд, а справжнє духовне свято. Протягом століть до Зарваниці стікалися люди, які сподівалися на зцілення. Існує безліч історій про те, як завдяки молитвам перед чудотворною іконою люди одужували від невиліковних хвороб, знаходили втрачене або вирішували складні життєві проблеми. Сьогодні Зарваниця – це великий духовний центр, який продовжує розвиватися. Тут побудовано сучасні готелі та гостьові будинки для паломників, діє духовна семінарія, проводяться різноманітні культурні заходи та фестивалі. Зарваниця – це унікальне місце, де поєднуються історія, релігія і культура. Це місце, куди люди приїжджають, щоб помолитися, зцілитися і знайти духовну гармонію. Зарваниця – це справжня перлина української духовності. Чи були ви у духовному центрі України Зарваниці?
Чекаю на ваші враження. До зустрічі, друзі!